Рекомендовані схеми та дозування для ДКП. У цьому відео ми обговоримо рекомендовані схеми та дозування для ДКП. Наприкінці цієї сесії ви зможете стисло охарактеризувати поточні доказові дані у підтримку схем дозування ДКП, описати, які обирати режими прийому ДКП, пояснити ризики та переваги різних режимів прийому, описати, як безпечно розпочати, припинити та відновити ДКП, визначити показання для постконтактної профілактики в контексті використання ДКП. У попередньому модулі ми познайомилися з доказовими даними та клінічними дослідженнями. Вони лежать в основі рекомендації ВОЗ про те, що ДКП ВІЛ є ефективною і її слід надавати всім, хто має суттєвий ризик інфікування ВІЛ. Зверніть увагу, що всі розглянуті дослідження використовували одні і ті ж самі схеми ДКП на основі тенофовіру або TDF або TAF. Переважно йшлося про комбіновану схему з емтрацетабіном в пероральній формі, що приймається один раз на день. Це основна форма ДКП, яка рекомендується для профілактики ВІЛ. Ми також розглянули деякі інші схеми, які, як ми сподіваємося, стають доступними. Однак наразі нашим єдиним варіантом є пероральна схема ДКП на основі тенофовіру. ВОЗ повідомляє, вибір схеми лікування препаратами, що містять TDF, залежить від комбінації доступних Україні ліків. Це, в свою чергу, залежить від відносних витрат, особливостей регулювання і національних рекомендацій з боку професійних асоціацій або посадових осіб системи охорони здоров'я. У першому модулі ми дізналися, що ефективність та безпека схеми з тенофовір-дезопроксилфумаратом або TDF 300 мг та емтрацетабіном FTC 200 мг на добу підтверджується найбільшою кількістю даних. Значний масив даних стосується ЧСЧ. Мета-аналіз ВОЗ та дослідження Partners Prep виявили, що пероральна таблетка монопрепарату TDF у дозі 300 мг на добу була безпечною та ефективною порівняно з TDF плюс емтрацетабін для гетеросексуальних чоловіків та жінок. ДКП монопрепаратом TDF також використовувалася в бангкокському дослідженні тенофовіру для людей, які вживають ін'єкційні наркотики. У мета-аналізі ВОЗ ризик стійкості до препаратів був низьким, тому ВОЗ рекомендує при можливості розглядати використання лише TDF у ДКП для профілактики гетеросексуальної передачі ВІЛ. Також ми обговорили доказові дані про схеми на основі TAF, але обмежена доступність і висока вартість цього препарату роблять його менш вигідним варіантом для ДКП в Україні. CDC рекомендує ДКП комбінованим препаратом з TAF та емтрацетабіну тільки для чоловіків, які мають секс з чоловіками. Далі в навчальному курсі при обговоренні ДКП ми будемо посилатися на пероральну схему – одна таблетка комбінованого препарату TDF та емтрацетабіну. ДКП у разі потреби. До цього ми в основному обговорювали щоденну дозу. Але в деяких ситуаціях існує можливість прийому ДКП рідше, ніж раз на добу. Давайте подивимося на доказові дані у підтримку цього варіанту. Дослідження IPERGAY – це рандомізоване сліпе дослідження з використанням доз TDF емтрацетабіну або плацебо для ДКП ВІЛ. 400 ЧСЧ з Франції та Канади були довільно розподілені для прийому двох таблеток від 2 до 24 годин до статевого контакту, потім однієї таблетки через 24 години після першої дози та ще однієї через 48 годин після першої дози. Учасники продовжували цю схему щоденного прийому таблеток, поки тривала сексуальна активність. Потім щоденний прийом тривав до 48 годин після останнього статевого контакту, а потім його можна було припинити. Учасники, які відновлювали ДКП, знову починали її з двох таблеток перед статевим контактом.
якщо з моменту прийому останньої таблетки пройшло більше тижня. Якщо проходило менше тижня, вони відновлювали ДКП з однієї таблетки перед статевим контактом. Проміжний аналіз показав 86% ефективності, і всім учасникам дослідження був запропонований FTDF. Пацієнти повідомляли, що медіана прийому складала 15 таблеток на місяць. Рівні препарату в плазмі крові показали, що у 86% пацієнтів рівень TDF відповідав рівню прийому препарату протягом попереднього тижня. Ці результати свідчать, що навіть при далеко не ідеальному щоденному дотриманні ДКП все одно може забезпечити значний захист для ЧСЧ. У відкритому дослідженні Prevenir оцінювали ДКП у разі потреби. Учасники могли обирати схему і переходити з однієї схеми на іншу. Кожні 3 місяці учасників оглядав лікар, і при кожному візиті їх консультували щодо зниження ризику і прихильності. Модифікований аналіз всіх рандомізованих пацієнтів показав, що захворюваність ВІЛ в обох групах була дуже низькою – 0,2 на 100 людинороків. Припускаючи, що без втручання захворюваність склала б 6,6 на 100 людинороків. Автори підрахували, що вдалося запобігти 143 випадкам інфікування ВІЛ. У групі ДКП у разі потреби було 2 випадки інфікування, але в обох випадках ці учасники фактично повністю припинили ДКП за 7-10 тижнів до інфікування. Це дослідження також зміцнює докази того, що навіть при далеко не ідеальній прихильності ДКП все одно може забезпечити значний захист для ЧСЧ. Отже, ВОЗ рекомендувала цю схему як альтернативну схему дозування для ДКП. Однак зверніть увагу, що ця рекомендація визначена тільки для ЧСЧ. Цей алгоритм є корисним інструментом для визначення, наскільки ця схема може підходити вашим пацієнтам. Зараз ми розглянемо алгоритм для лікарів при розгляді можливості призначення ДКП за потреби. Завантажте схему за посиланням під цим відео та детально її розгляньте. Поставте відео на паузу і поверніться до перегляду після того, як уважно вивчите графік. Зверніть увагу, цей графік дозування не є терапією першої лінії і не підходить ні для кого, крім ЧСЧ. Його не досліджували для гетеросексуальних чоловіків. Якщо чоловік має ризик інфікування ВІЛ від статевого контакту з жінкою, рекомендується щоденне дозування. Цей метод може бути незрозумілим для деяких людей, тому важливо належним чином проконсультувати пацієнта стосовно схеми прийому і при кожному відвідуванні клініки перевіряти, як він приймає препарати. Початок та припинення ДКП. Давайте поговоримо про початок і припинення ДКП. Важливо пам'ятати, що ДКП – це додаткова профілактика для людей з ризиком інфікування ВІЛ. Вона не підходить і не призначена для тривалого застосування. ВОЗ повідомляє, що ДКП слід застосовувати щодня в періоди суттєвого ризику інфікування ВІЛ. В періоди низького ризику або за його відсутності її можна припинити. У різних людей такі ситуації бувають різними, тому під час візиту це питання слід обговорювати окремо. Наприклад, це може бути – початок або закінчення надання секс-послуг за винагороду. Перебування на території з високим рівнем інфекції протягом короткого періоду. Період вживання наркотиків та потім період реабілітації. Для ЧСЧ ситуаційну ДКП або ДКП у разі потреби можна розпочати або зупинити відповідно до згаданої схеми. Незважаючи на те, що зараз для більшості людей рекомендується щоденний прийом препарату, можна припинити його прийом через 7 днів після останньої події, коли існував ризик інфікування ВІЛ. Найбезпечнішим варіантом є відновлення ДКП за 7 днів перед будь-якою подією з високим ризиком інфікування. При кожному візиті дуже важливо нагадувати пацієнтам правила початку та припинення ДКП.
Пам'ятайте, якщо пацієнт має ризик інфікування ВІЛ через те, що пройшло менше 7 днів з моменту початку ДКП, або він припинив ДКП раніше 7 днів після останньої події, пов'язаної з ризиком інфікування, йому слід звернутися за консультацією і пройти постконтактну профілактику. Забезпечення препаратами ДКП. Зараз давайте обговоримо, скільки препаратів ДКП слід видавати при кожному візиті. Кількість призначених препаратів, ймовірно, буде коливатися в залежності від умов, групи, до якої належить пацієнт, та індивідуальних обставин. Повідомлялося, що показники переривання ДКП часто вищі у перші 4 тижні, тому деякі клініки видають запас препаратів лише на місяць, а потім оцінюють подальші потреби пацієнта. Під час такого візиту знов тестують на ВІЛ, проводять консультування зі зниження ризику інфікування ВІЛ та прихильності, призначають препарати строком на 3-4 місяці. Оскільки тестування на ВІЛ рекомендується проводити кожні 3 місяці, клініки часто використовують цю модель, призначаючи 3-місячний запас препаратів. Водночас, як і у випадку з АРТ, при наявності препаратів їх призначення ще на один місяць може гарантувати відсутність перебоїв у забезпеченні пацієнтів. Це важливо, якщо з будь-якої причини обстеження в клініці буде відкладено. Коли починати ДКП? Час початку ДКП визначається самим пацієнтом і його лікарем. Її слід починати, коли людина готова взяти на себе зобов'язання приймати ліки, оскільки для забезпечення ефективності ДКП необхідна висока прихильність. Якщо людина вперше розглядає можливість ДКП, їй може знадобитися ще деякий час, щоб обміркувати це як засіб профілактики ВІЛ. Можливо, треба буде повторно відвідати лікаря перед тим, як розпочати ДКП. Однак багаторазові візити до клініки можуть стати перешкодою для деяких людей через фінансові, стигматизуючі або інші причини, і людині може бути важко повернутися за результатами аналізів крові і отримати початковий запас препаратів ДКП. Таким чином, іноді доцільно розпочати ДКП в день першого консультування, особливо якщо людина вже обізнана з цього приводу. Можливо, вона отримала інформацію про ДКП до візиту і навіть провела власне дослідження. За даними ВОЗ, люди, які звертаються за ДКП, ймовірно, мають підвищений ризик інфікування ВІЛ. Це, в свою чергу, збільшує рівні використання ДКП, прихильності та утримання. Часто виникають побоювання щодо початку ДКП у день звернення, коли результати тестів ще не отримані. Ці побоювання обґрунтовані і головним чином пов'язані з відсутністю ВІЛ-статусу або, можливою, недіагностованою нирковою дисфункцією, яка може посилитися при ДКП. Давайте розглянемо першу проблему – невідомий ВІЛ-статус. Якщо у людини раніше був негативний тест без подальшого ризику інфікування ВІЛ, лікар може бути досить впевненим, що людина не є ВІЛ-інфікованою. Також можна передбачити можливість проведення тесту на ВІЛ в пункті надання медичної допомоги. Хоча ці тести не виявлять ранню ВІЛ-інфекцію, вони дадуть деяку впевненість. Тоді одночасно можна буде провести тест на антиген антитіло до ВІЛ. Повідомлялося дуже мало випадків резистентності до ВІЛ у випадках, коли на момент швидкого початку ДКП ВІЛ не було діагностовано. У таких обставинах вкрай важливо для лікаря мати можливість зв'язатися з пацієнтом, якщо тестування на ВІЛ виявилося позитивним, і повідомити про необхідність повернутися до лікарні для початку лікування і не приймати ДКП довше, ніж призначено. Друга проблема – недіагностована ниркова дисфункція. Ми розглянемо це питання докладніше на наступних сесіях. Деякі дані показують, що кількість людей з важкою дисфункцією нирок, яким призначають ДКП, є дуже низькою, а вплив TDF-M-трицетабіну на нирки є оборотним. Як і при тестуванні на ВІЛ при початку ДКП в день звернення, слід переконатися в правильності даних про пацієнта.
Тоді у разі необхідності ви зможете зв'язатися з пацієнтом, припинити ДКП і призначити відповідні заходи, якщо аналізи крові показують погану функцію нирок. Пам'ятайте про необхідність розпочати ПКП, якщо людина мала ризик ВІЛ-інфікування в останні 72 години. Залежно від обставин конкретної людини, доцільно забезпечити її невеликим запасом препаратів, наприклад, на один місяць, щоб почати ДКП пізніше, скажімо, при виїзді за кордон або коли з нею зв'яжеться клініка для підтвердження результатів тесту. План лікування завжди слід супроводжувати чіткими рекомендаціями про подальший моніторинг і про те, що робити, якщо існує будь-який ризик інфікування ВІЛ до початку ДКП. Протокол України дозволяє розпочати ДКП у день звернення за умови ретельної клінічної оцінки розглянутих тут критеріїв. Підіб'ємо підсумки. Для більшості людей щоденне дозування перорального препарату TDF-M-трицетабіну забезпечить найкращий захист від ВІЛ. ДКП у разі потреби можна розглядати для геїв, бісексуалів та ЧСЧ, які практикують анальний секс, але дуже важливо, щоб вони розуміли схему прийому і не зменшили призначене дозування. Оскільки прихильність і високі ризики препаратів ДКП у крові є ключовими для її ефективності, вкрай важливо надавати консультації щодо прихильності. Пацієнт має бути налаштованим на успіх. На основі клінічних досліджень існує також рекомендація ВОЗ із дозуванням рідше, ніж раз на добу, але це стосується лише ЧСЧ. Для інших груп рекомендованою є ДКП один раз на добу. Ми також дізналися, що ДКП можна припинити через 7 днів відсутності ризику інфікування ВІЛ і що робити у разі дострокового припинення. Нарешті ми говорили про початок ДКП у день звернення і коли це можливо зробити. Найважливішим є те, що з ДКП прихильність є ключовим фактором.